Останні 140 метрів нижнього шару асфальтопокриття і ремонтні роботи на вулиці Київській будуть завершені. Вже цими днями відкриють рух транспорту на ділянці від Грибоєдова до Гончої. 1330 метрів закінчено в нижньому слої. Ззаді йде розмітка, залишилося два з'їзди зробити. Закінчуються колодці лівнеприйомні, да. І відкривається рухання. Відкрити вулицю планують вже на цьому тижні. Нині тут вже встановлені нові бордюри із лабрадориту, а після укладання асфальтного покриття протягом 2 днів ще нанесуть дорожню розмітку та встановлять необхідні знаки. Я думаю, що нам много времени дано. Я думаю, ми сьогодні, завтра, ну, максимум, я думаю, що п'ятницю рухання повинно бути відкрите. Капітальний ремонт на ділянці від Грибоєдова до Гончої тривав близько півроку. Дорогу шириною більше 9 метрів робили повністю з нуля. Також на цій території були повністю замінені всі підземні комунікації. Зокрема, замінили водогін та проклали каналізацію. Це широка дорога, да? Тим більше заїзні кармани, дуже багато з'їздів, заїзних карманів, остановочних площадок, парковочних площадок. От. Перехідно-скоростні полоси, з'їзди, все, от це от обстановка приналежності дороги. Я вважаю, що великої роботи виконано. Да. А затягнули ми, тому що проблема з піском була місяць. От, і немного підтримали нас Трансбут, який от, в свою чергу їх задержав пісок, а потім вже задержав пісок і нас. От на цей місяць десь пройшла звичка. От, ну, слава Богу, погода нормальна. Зробили ми соблюдення всіх технічних норм і правил. От, я думаю, що буде нормальне покриття. Верхній шар асфальтопокриття робитимуть наступного року, аби дорога та ґрунт пройшли необхідну усадку. Тротуари та благоустрій територій на цій ділянці заплановано на 2022 рік.